Напруга у 400 вольт уразила мешканців Янтарної 40. Спочатку їх ранок супроводжувало надяскраве світло, а потім почалися вибухи. У результаті без техніки залишилась половина під'їзду. І подібне у цьому будинку не вперше. То світла немає зовсім, то напруга аж занадто велика. Мешканці 4-го під'їзду на Янтарній 40 уже не знають, кому скаржитися. Цього разу катастрофа глобальна. Прибіжала вже на зал, у мене вже все, дим повним ходом йде. От холодильник, телевізор, це саме тюнер, кондиціонер. От це все згоріло. Згорів ноутбук вчора. Так это же вже не перший раз. Із 39 квартир у під'їзді постраждала половина. Люди якнайшвидше викликають майстрів, адже без холодильника чи пральної машини довго не протягнеш. Та хто ж допустив електричний вибух у 400 вольт? І хто поверне гроші постраждалим? Я сам електрик. Йде 300 на одну фазу 400 вольт, а на ті фази поменше. Ноль отгорел. Просто ЖЕК не виконує свої обов'язки, не робить перевірку, профілактику в щитових вовремя. У вас куча заявлень, ми обращались. Ребята, за що зробити? Ви не за реальні услуги. Ви не платите год. А за що вам платити, розкажіть? Да. Постачальник електроенергії запевняє, лінії, що живлять будинок, у робочому стані. Напряження, яке ми поставляємо до нового гостя, і наші сіті внутрішнього електроснабження відповідають нормам і технічному правному стані. Балон збігатель должен електрическую сеть динамовую содержать в технически исправном состоянии. Деньги никто возвращать не буде. Вас должна стоять защита. Останнього у цих перемовинах не знайшли. Мешканці обіцяють дійти до суду. При цьому, кажуть юристи, важливо письмово зафіксувати факт того, що сталося, коли і що пошкоджено у кожній квартирі, зберігати чеки від майстрів після ремонту техніки, просити їх письмово вказувати причину поломки. Далі – справа Феміди. Самый важный вопрос здесь, с точки зрения юридической, это кто все-таки виновен в этой ситуации. Если обратились в Обленерго или в ЖЕК, и они говорят, мы не виноваты, можно обратиться в прокуратуру по месту нахождения того дома, где это произошло. Заявление, опять же, в двух экземплярах с отметкой о вручении, это стандартный вообще алгоритм. Олександра Марченко, Дмитро Солодовник, Олександр Довгань, Сергій Кочет. Деталі.